продовжуються роботи по переробленню трактора. Шіф НСФ 240. Повний привід. Коробку я вже зібрав. Пружинки там, фіксатори, все поробив. Новеньку прокладочку зробив. Тут також нова прокладка. Тут вичистив герметик. Було хоч раніше. Там воно на герметику, тільки я зробив також прокладку з хорошої прокладочної бумаги. Зняв піддон гідравліки. Ось тут воно знаходиться. Вичистив там грязь, якусь іржу, де вона там понабиралась. Також це все зібрав. Вже обслужив. От. Підкришки ось нові прокладки зробив. Поки токар займався валом, то мені був час підготуватись. Зараз покажу, що виходить. Прийшов ось редуктор такий. Правда, я замовляв тут сплошним. І ззаду пробка в ньому була на фотографії. Як завжди обдурили. Прислали не той, що потрібно, один до одного, ось польський. Я розібрав і туди смазки шруз наклав побільше, от і все. Не став я туди заливати масло, там сальники стоять. Так як зараз робити пробку намастило, потрібно сапун якийсь робити, не захотів я заморачуватись. Буде воно їхати. Я так прилічно туди наложив смазки, підшипники там змазані і все чудово. Ось вал сам, який мені робив токар. Він з'єднаний, ось видно, тут в цьому місці. Доточений до цього вала, це фастовик ВАЗ Класика. От, я зубів відрізав, мені токар сказав. І, виходить, доточили мені цей кусок. Як він його там дотачував, не знаю. Він сказав, я знаю, як це зробити. Лише сказав, що сталь на валу крепше, як на фастовику. Фастовик каже, хоч і тяжко, ну точиться, ну сам вал, каже, нереально, каже, щось йому зробити, дуже крепка сталь. Хоч і китайська, каже, ну, видно, загартована, дуже чудово. Ну, зробив, він там і спецелектродами проварував, тут вал, по його розказам, по-моєму, запресований трошки всередину, зняті фаски для коріння і обварено якимись спецелектродами. От. Ось так. І обточили. У кришці зробили посадку під сальник. Сальник теж з фастовика ВАЗ. От. Ну, це ось тут старий сальник для образця я йому давав. Ось я вже купив новий. Він ось такого образця йде. Ось. Він тугенько сюди налазить. От. Зараз ще чуть-чуть наждачкою, нульовочкою пройду, щоб більш слизенько було. Ось буде тут сальник у кришці стояти. Два підшипника, сальник, і потім виходить цей кусок буде. Тут буде стояти опорний підшипник ще один, щоб нагрузку зняти з сварки. От, і далі буде стояти, планую зробити такий ось механізм. Це із СМДовського мотора, так як мені сказали. Включення насоса. Тут НШ-32, НШ-50 ставлять на бульдозера. Ось тут така була, такий вал із вусиками. Я сюди зробив із шестерень мотоцикла ІЖ. Ось такі зуби. Проточив ось таку, такого шестерню одну. І ось такий буде замок тут включатись. Він ідеально, ці шліці підходять під фастовик сюди ВАЗ. Навіть тако з напрягом. Потрібно тут ще трошки почистити внутрі. Так ще й тугенько ходить ось. Ось це вже чуть-чуть підношений. Це старий тут механізм. Що тут ходив ось. То він. Ось як ми бачимо, ходить хорошо. Тако навіть чуть-чуть люфтить. Ой, потрібно або відрізати ось це, приварити сюди замість цих вусиків, або
пробувати шліц чуть почистити, щоб це ходило. Ну, це вже подумаю. Спочатку я планував зробити без включення, просто сюди надіти фастовик вазовський, до нього причепити зв'язочку, зажати це все гайкою і просто виключати міст одними лише хабами. Ну, тут щось так перепланував я, рішив попробувати ще я зробити на цій коробці. Виключення, тут вилочка є, буде так включатися. Чому так вирішив зробити на цих шліцах? Вони мені будуть служити як муфта. Щоб вони будуть слабше, як то кажуть, виглядати за сам вал. Лучше, хай мені здається, відірве ці шліци, от, як відломить мені вал десь в случаї якоїсь великої нагрузки. Вирішив попробувати. Якщо в крайньому случаї щось піде не так, я завжди зможу переробити сюди, прицепити флянець і знову прому зв'язочку, просто зробити цю коробку, зняти, як то кажуть. Якщо не видержить, допустимо, ось ця. Ну, після сварки я попробував напильником, то десь ось все пиляв, то зв'язочка, звісно, чуть-чуть легше стала братися, як заводська. Заводська взагалі напильник повністю її не бере. Трошки, звісно, після сварки попустилося, я то і закаляв зразу після сварки в масло. Ну, побачимо, наскільки хватить цих зубів. Там в мотоциклі вони, в принципі, теж цей блок витримує нагрузку і з коляскою люди їздять, і прицепи тягають, і, як то кажуть, і на задньому колесі їздять на тих мотоциклах, то також нагрузку прилічно витримують ці зв'язочки. Хочу попробувати, якщо вдруг щось не то. Ось ця вилочка, яка буде вмикати. Також підігнав тугенько вона, щоб ходила тут. Ось так. Буде це все діло виглядати. Потім тут на цей вал ось одягнеться зв'язочка. Якщо це все діло вийде, я потім покажу. Ось тут на шпонку. Ось так одягнеться зв'язочка. Тут ще один опорник, два підшипника буде, 207 і 204, це все затягнеться гайкою. Буде ось стояти зв'язочка ось тут. От, і переходить на цей редуктор. З редуктора буде, ось я взяв вилку таку купив на 6 шліців. Іти вилка, вона саме більш підходить до хрестовини ваз. Хрестовина ваз йде 98 на 30 чашки, а тут я взяв 98 на 28, більш підходяще я не підібрав. Прийдеться зараз зробити тут 30, і сюди також стане на хрестовину, ось, на хрестовину, включається уазовську, і присоєдниться до кардана. Ось карданний вал я вже закріпив. Так виглядає уазовський. Якщо в нього попробувати трошки доточити, то можна мінімальний зробити. Це буде мінімальний. Взагалі, зв'язочка коло зв'язочки стояти. Все-таки я вирішив вихід брати на цю сторону робити. Так як буде дуже великий злом карданного вала. У мене чуть-чуть редуктор зміщений сюди. І буде дуже великий злом карданного вала, бо так як по обертаннях мені потрібно протимчасової, щоб крутилося їм отак. От. Якщо я буду ставити, допустимо, цей редуктор, мені сюди отак, в крутний момент його не можна зробити. Як я його ставлю ось так, плюс зв'язочка, хвіст, то дуже великий злом кардана виходить. Я провіряв, вазовський кардан, він не має великих кутів роботи. Буквально чуть його починає закушувати. Якщо я зроблю на ту сторону, у мене кардан майже повністю по прямій буде йти. Да, там трошки складніше буде закріпити, ну, повністю реально. Тим паче ось тут на мосту, як ми бачимо, ось тут є хороша міцна різьба на 10. От. Видно, щось повинно, щоб тут закріплялося. Я там почистив грязь, продув, різьба в хорошому стані.
І я зможу зараз тут зробити кріплення. Мені буде легше зробити, закріпити цю коробку включення. І туди під низ хватить тут місця. Піде вже цеп, і знизу там буде стояти отей маленький редуктор алюмінієвий ось цей. Відео буде так, тільки про розказ. Вже сам процес не буду показувати, тільки в кінці покажу, що в мене вийшло. От добре, всім дякую за увагу, до побачення.